просто зараз. У Варшаві триває саміт НАТО, стежимо за цією подією, обговорюємо найважливіші події, які відбуваються як не тільки у світі, але й в Україні. Зокрема, ви бачите, ми отримуємо сигнал з парламенту, де триває засідання по спільній робочій групі щодо реформування парламенту. Пет Кокс завітав до парламентарів, сьогодні вони давали брифінг, зокрема, зі спікером Парубієм, казали про парламентську етику. Парламент зараз перебуває в стані заблокованості через тарифну проблему. Ну і до цієї теми ми, звісно, будемо ще повертатися, зокрема, зв'язуватись з економістами і аналітиками, які зможуть спрогнозувати подальшу роботу парламенту. Вочевидь, на понеділок запропоновано погоджувальну раду провести сесію. Вочевидь, не закривають до осені. Ці питання можуть бути різного характеру, виноситись на сесію, зокрема, щодо безпеки, як казав спікер Парубій. Ну от безпеку на континенті зараз будуть ці питання і проблеми вирішувати. У Варшаві триває саміт НАТО, як я вже сказав, і основні меседжі і заяви ми будемо коментувати далі. Ви бачите, Андрій Бузаров вже з'явився в нашій студії. Пане Андрію, я вас вітаю. Ну що ж, якщо от сподіватись на якісь результати, чи не сподіватись, чого очікувати Україні від цього саміту НАТО, наскільки він є визначальним? Каже, що це найважливіший саміт НАТО за останні 20 років. Він важливий для НАТО, для членів НАТО, але не ключовий для Украины. И для Украины здесь важно понимать, о каких решениях, о чем договорится альянс внутри себя. Мы знаем, что уже принято решение о развертывании 4 батальонов, принято решение о передаче системы ПРО, созданной США под управление НАТО, то есть более коллективная система безопасности. Это все будет вызывать раздражение, естественно, Российской Федерации. Путин уже сделал заявление о том, что система ПРО, которую американцы используют в Европейском Союзе, это часть стратегического и ядерного, так называемого, оборонного потенциала США. То есть нагнетание, бряцание оружием происходит с двух сторон. А в ответ Россия размещает «Искандеры» в Калининградской области. То есть на расстоянии там, в прямой близости от Европейского Союза. А НАТО проводит навчання «Анаконда» за участью 3000 одиниць бойової техніки. Ну, добре, ще продовжимо нашу розмову. Наші редактори намагаються зв'язатися з народними депутатами, які є членами Комітету Верховної Ради з закордонних справ, для того, щоб вони спрогнозували, чого очікувати від саміту. Ігор Гузь зараз на зв'язку, фракція Народного фронту. Пане Ігоре, вітаю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що очікувати Україні від саміту НАТО? Ну, я сподіваюся, що буде посил і позитивний з боку керівництва Альянсу, підтримці України, плюс ми вже другий рік боремося за те, аби країни НАТО допомогли нам зброї. На превеликий жаль, поки цього не вдалося досягнути в тих об'ємах і в тих видах зброї, які нам потрібні, але я сподіваюся, що це буде досягнуто найближчим часом, і, зокрема, Варшавський саміт допоможе в цьому. Тому сподіваюся, що буде підтримка по всіх фронтах. Угу. А з приводу летальної зброї, от ваш однопартієць пан Парубій при зустрічі з Нулан заявив про те, що Україна потребує летальної зброї. Зрештою, це питання постає вже не вперше і вже не протягом не одного року. В той же час такої відповіді нема. Чи варто взагалі педалювати в такому разі це питання? Можливо, сконцентруватись на інших, більш вірогідної співпраці? Скажімо, щодо наповнення певних фондів, які фінансуватиме там Збройні Сили України, або там реформування, як ви гадаєте? Ви знаєте, що в інших напрямках у нас є прогрес, є допомога фінансова з боку НАТО і інші програми діють, але летальна зброя – це те, що ми маємо отримати, тому що це, очевидно, один з основних інструментів впливу на Донбасі. Наш буде, тому що той зброї, який є в нас на сьогоднішній день, не вистачає в боротьбі з російським окупантом. Тому я думаю, що Андрій Парубій все робить правильно. Ми будемо бити в одну точку, навіть головою, ми цю стіну проб'ємо. Більше того, я сподіваюся, що при зміні адміністрації президента в США на наступних виборах, незважаючи, чи це буде адміністрація Клінтон, чи це буде адміністрація Трампа, я сподіваюся, що зміна відбудеться в ставленні до України. Ви знаєте, що Конгрес підтримує ці позиції, але адміністрація Обами, на жаль, весь цей час гальмувала процес передачі цієї зброї.
Ну, а ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки все-таки в НАТО є провідною силою, тому я вважаю, що підхід української влади, в тому числі голови Верховної Ради, правильно, в плані того, що постійно наголошувати, ну, може не вимагати, а просити, переконувати, що все-таки зброя повинна бути в нас тотальна, і НАТО мало би нам допомогти в цьому. Ігоре, останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи буде підніматись питання вступу України до НАТО, чи українській стороні порадили його не піднімати, оскільки буде негативна відповідь? Ну, давайте чесно, цього саміту не розглядається питання вступу, і ну, якби рішення ніяке не буде прийматися, це всі прекрасно розуміють, але я переконаний, що керівники держави однозначні в цьому контексті, і прем'єр, і президент, і голова парламенту, що ми хочемо вступити. Ну, але ми, напевно, реалісти, розуміємо, що це довгий час, для цього потрібен довгий шлях, тому не сьогодні, не на цьому саміті, але мусимо декларувати це постійно. Ігор Гузь, народний депутат від фракції Народного фронту, представник комітету в закордонних справах. Дав свій прогноз відносно очікувань по саміту. Андрій Бузаров, політолог міжнародних в нашій студії. А давайте про летальну зброю поговоримо. Скільки ще разів треба нічого не відповісти українській стороні для того, щоб, зокрема, і спікер Порубій зрозуміли, що просити летальну зброю немає сенсу? Чи... Я думаю, що просьби, многочисленні просьби зі сторони окремих політиків і общественних діятелів в адрес США і вообще Западу видачі оружия – це елемент політичного, исключительно піару. Тобто, для внутрішнього споживання? Да, дайте оружие. Причому те, хто просять це оружие, прекрасно розуміють, що Запад ніколи не пойде на предоставлення це оружие, по крайней мере, зараз. Угу. Запад був сторонником заморозки конфлікту через Мінські соглашення. Всі прекрасно розуміють, що предоставить вооружение Україні летальне зараз означає спровоцировать, возможно, якісь действия Росії. От народний депутат сказав, що це буде аргумент на Донбасі. Я не розумію, для чого аргумент. Тобто, дадут нам оружие. Это будет для наступления, маловероятно, что Украина пойдет в наступление. Для обороны, но сейчас нету стратегической глобальной обороны. Конфликт заморожен территориально, если не разграничение. Бачимо інтерактивне опитування. Чи потрібно Україні вступати до НАТО? Ще раз нагадаю, два варіанти відповіді. Так, 0800 20 50 21. Ні, 0800 20 50 22. Столтенберг, генсек НАТО, сьогодні заявив про те, що НАТО і надалі намагатиметься вести перемовини з Росією. І одне з найголовніших питань – військова активність в Україні. Послухаємо Столтенберга. Ми надалі будемо домагатися конструктивного діалогу з Росією. Я переконаний, діалог та оборона – єдиний можливий життєздатний та довгостроковий підхід до Росії. Мене дуже тішить, що країни НАТО єдині у такому рішенні. Наступного тижня на засіданні Ради Росія-НАТО ми обговоримо українське питання, військову активність, прозорість, ризики, а також афганське питання. От і тут ми говоримо про те, що попри всі заяви про таку ворожнечу між НАТО і Росією, все ж таки починається певний діалог, навіть на дипломатичному рівні в НАТО вже відбувались перші засідання. Наступного тижня відбудеться знову ж таки засідання комісії Росія-НАТО. Ну, це не повне представництво. Про що це може свідчити? Про потепління у стосунках? Чи... Попитки нормалізувати отношення між двома ігроками. Якщо не покращити, то принаймні не нормалізувати, щоб не погіршити. Нюхучити. То есть стабилизация. И, кстати, это один из аргументов того, почему сейчас НАТО не готово пойти на более глобальное сотрудничество с Украиной, mm-hmm. допустим, в части предоставления оружия или там открытия каких-то центров. Mm-hmm. Или я уже говорю про членство Украины в НАТО. На сегодняшний день руководство НАТО принимает попытки нормализировать отношения с Российской Федерацией. И я не исключаю, что Турция, когда фактически попросила извинения перед Россией за сбитый самолет, это был один из элементов общей стратегии НАТО. То есть Турция, как член НАТО с 1952 года, нормализировала хоть как-то отношения с России для того, чтобы не ухудшить отношения НАТО с Российской Федерацией. И как раз это все было сделано под саммит, который проходит сейчас в Польше и будет проходить между Россией и НАТО. А скажите, а какие у нас стосунки теперь будут с Туреччиной? Потому что от, останній період, коли було загострення і от цей конфлікт між Росією і Туреччиною, вважалося, що ну, Туреччина буде таким стратегічним партнером, яка буде в піку Росії робити все. Тепер ми розуміємо, що тут дещо змінюються позиції, ці листи, по-різному їх трактують.
неважливо, сам факт. Зрозуміло, що перед листом, напевно, можливо, була ще одна телефонна розмова, про яку ми просто не знаємо, і домовились Путін так, і Ердоган, як виходити з цієї ситуації. Один сказав, ти напишеш лист, а я не відповім, зділою відкрив, бо тобі нічого не відбувається, і кожен буде грати свою роль в цій історії. А яка тепер роль? От президент зустрівся з Ердоганом, ми почули, знову ж таки, оці протокольні заяви, Туреччина не визнає там кримських подій, там переслідування кримських татар і тому подібне. Але по факту, що тепер відбувається? По факту, я, як і багато громадян України, як експерт, не розглядав Турцію як важливий інструмент протидії з Росією, ну, як інструмент для України, оскільки Турція дуже грамотна, Анкара дуже грамотна. І Мурда Ердоган витримав паузу. Он никаких резких заявлений не делал. Он не говорил, что сейчас мы будем давать оружие Украине или там вооружать крымских татар. Он выдержал паузу. Он знал, что рано или поздно нужно будет выходить как-то из ситуации конфликта с Россией. Так оно и произошло. Он нормализировал отношения. А отношения Украины и Турции будут такие же, как и были до конфликта между Россией и Турцией, как были во время конфликта и будут сейчас. То есть на прежнем уровне более глобальное какое-то сотрудничество, особенно в военной сфере, ожидать не стоит. Дивіться, Петро Порошенко написав у своїй статті для Wall Street Journal, що, за його словами, російська агресія на східному фланзі території НАТО, він вважає, що у нас схід, я так розумію, це східний фланг території НАТО, є агресією не тільки проти України, але й проти західного світу. Але в жодної країни члена НАТО немає реального досвіду ведення бойових дій проти сучасної російської армії. В Україні такий досвід є. Як можете оцінити цю заяву? Я не виключаю, що НАТО розглядає Україну як определенний буфер для собственної оборони. Я не виключаю. Ну і Росія розглядає. В даному Петро Порошенко каже, що ми можемо порадити, як НАТО себе вести, навчити війська НАТО. Це відповідає дійсності? Ми можемо навчити війська НАТО? Чи все-таки війська НАТО вважають, що ми самі повинні? НАТО достатньо професійно, ісключительно так і є. Тобто ми собственний конфлікт рішаємо. А Порошенко сподівається на те, що НАТО буде вирішувати тоді? От цієї заяви. От ми все стримуємо, так, але ми вас навчимо, давайте воюйте з Росією. Так виходить? Очевидно, просто це посил для того, щоб якось привлечь увагу зі сторони натовців в Україні. Но я думаю, что и так НАТО много уделяет внимания сейчас украинскому вопросу. И я думаю, больше требовать от НАТО не нужно сейчас. Чи можна очікувати от фінансової підтримки або збільшення фінансової підтримки от в рамках співпраці Україна-НАТО, от зокрема з тих трастових фондів, які створювали ще там минулих роках? Нужно сначала научиться грамотно тратить деньги, которые сейчас дают сюда, и поэтому был в своё время назначен, вы знаете, недавно Расмуссен, бывший генеральный секретарь ООН, прошу прощения, НАТО в качестве советника Порошенко, именно для контроля, я убежден, тех денег, которые уже дают. И тогда, если будет правильно, рационально тратиться деньги на формирование соответствующих институтов для реформ армии и так далее, тогда можно говорить про какие-то более глобальные бюджетные дополнительные финансирования. Но сейчас, я думаю, НАТО вряд ли пойдет на существенное увеличение помощи Украине. Як можна розцінити заяви Штайнмайера, зокрема, які проводились навчання НАТО в прибалтійських країнах? Він заявив, що це брязкання зброєю, і в той же час, от знову ж таки, він заявляє про те, що нашою спільною метою має бути те, щоб після 2,5 тяжких років знову досягнути більшої безпеки для всіх у Європі. Ми не маємо права допустити рецидиву нової старої конфронтації. Про що це свідчить? Про те, що Штайнмайер, як і вся Германія, балансує между двумя огнями, между США и между Российской Федерацией. И как член НАТО, все прекрасно, Германия и другие участники прекрасно понимают, что всем выгодно спокойствие и мир. И доводить ситуацию до прямого столкновения невыгодно никому. Ни Российской Федерации, ни НАТО как структуре, как военно-политическому союзу. Поэтому, несмотря на некоторые провокационные действия со стороны двух участников и всякие полеты самолетов, и развертывание вот этих батальонов, которые сейчас будут, я думаю, что между ними идет диалог. Вы правильно сказали, что диалог идет. А це цілеспрямовано, ці літаки навколо кораблів, чи кораблі там якось там ледь не зіштовхнули? Я думаю, це умисні дії, двосторонні провокації. Чи це випадковості такі бувають часто? Сейчас нужно в генералитету двух сторон и Российской Федерации НАТО прийти к решению, где какие-то буферные зоны будут, где никто не будет летать, например, беспилотные зоны создать. Понимаете, они не могут договориться ввиду того, что там поступиться своими какими-то принципами. Где-то какую-то территорию сделать бесполетной, где-то какую-то сферу. Поэтому это результат договоренности как раз вот тех переговоров, которые идут между Российской Федерацией и странами НАТО. В том числе между США и Российской Федерацией. Постоянно эту тему обсуждают. То есть рано или поздно они достигнут какого-то консенсуса,
консенсуса, при котором сфера влияния будет разделена. Ну, я не знаю, сколько это будет. И какие места Украина может занять? Хороший вопрос. Консенсус. Хороший вопрос. Украина стала ребром и Российской Федерации, и НАТО. Она-то не может отказаться от поддержки хотя бы существующей Украины. А так. Россия не может отказаться от демонстрации того, что Украина, часть, по крайней мере, Украины, большая часть, сфера геополитических интересов Российской Федерации. И то, что видим мы на Донбассе, это вот показатель как раз того, что Россия постоянно думает, мягко выражаясь, о украинском вопросе. Эскалация может раптово вот, так статься? В случае, если будет предоставление летального оружия, о котором говорят, я не для знаю. Нас, для Украины. Да, но это, маловероятно, это будет нынешняя каденция. Обама как раз и не пошел на это. А вот, до речи, от сподівання Гузя на нову адміністрацію, зокрема, я так розумію, що є вероятность, Клінтон, що Клінтон може надати. Є вероятность, що якщо прийде нова каденція, новий президент Клінтон, і буде предоставлено рішення прийнятого предоставлення оружия, тогда это может спровоцировать, я уверен, на 99%, что спровоцирует новую волну эскалации конфликта на Донбассе. Ну, от поки що адміністрація Обами діє в Сполучених Штатів Америки. Ми напередодні мали візит Джона Керрі, держсекретаря США. Він заявляє про те, що вступ України до НАТО поки не на часі. Двері Альянсу завжди відкриті, однак після зустрічі з Петром Порошенком Керрі стверджує, що Україна остаточно поки не визначилась, чи бачить у майбутньому себе частиною НАТО. Послухаємо. США є прибічником політики відкритих дверей. Вітати нових членів НАТО, коли вони самі до того готові. Як сам президент Порошенко сказав кілька разів, треба ще багато чого зробити в реформуванні оборони. І пан Порошенко, і ваша країна ще не прийняли остаточне рішення щодо подачі заявки на членство в НАТО. Я хочу вас запевнити, що останні зусилля з реформування оборони, що стосуються цивільної оборони, дуже високо вітаються як ознаки демократичного процесу і як важливий елемент забезпечення сумісництва з натівськими країнами. Тобто Україна врешті визначалась 2014 року, було дуже багато політичних заяв, зокрема і нинішньої влади, відносно необхідності вступити в НАТО, бо НАТО буде гарантом безпеки України. А тепер після візиту і от заяв подібних виявляється, що Україна не визначилась. А як це Україна не визначилась? Це що мається на увазі? Буде проведено референдум якийсь, чи влада буде когось питати, чи вони між собою не визначились? Що це означає? Чи просто попросили зараз не визначитися для того, щоб не під піднімати тему взагалі вступу на сьогоднішньому саміту і не робити таку неприємну позицію для представників НАТО, щоб ну просто відмову не отримати для України. Слова Керрі о том, що ви не визначились, означають, що ви не готові. І все. Тільки так їх можна трактувати. Еще очень много делать нужно для реформ, для того, чтобы хотя бы каким-то стандартам соответствовать НАТО. Я уже не говорю про конфликт на Донбассе. Mm-hmm. Согласно уставу НАТО, страна, которая имеет внутренний конфликт, он не может интегрироваться в эту структуру. Поэтому здесь нужно понимать, что все это очень сложно. Нельзя отрывать слова Керри от его визита в Грузию, который он совершил до этого. Он похожую риторику там тоже говорил. Mm-hmm. Точно так же он обещает там, грузинам, что надо реформировать, потом придет время, і, може бути, поговоримо про вступлення НАТО. Грузинам, здається, ще важче, тому що вони навіть більше відповідають, напевно, стандартам. У них оці всі тренінги відбувалися ще ну, давно. І в даному випадку вони, в принципі, і вже відповідають стандартам они НАТО, але вони поки що не можуть отримати реальний результат. Вони стандарти виконали по Європейському Союзу, реально. Вони намного швидше все время виконали. Но є геополітика, є політична цілесообразність. На сьогоднішній день ні Європейський Союз, ні НАТО не готов. Я почему? Я специально сказал Европейский Союз, поскольку я не представляю, чтобы Украина и Грузия вступили в НАТО раньше, чем в ЕС. Угу. Таких практики такой нет. Угу. То есть вступаешь сначала в ЕС, а потом тебя подтягивают. Ну, в таком разе очікувати на вступ НАТО совершенно народним обранцем треба не раніше 20 років, якщо завжди Клод Юнкер, він, в принципі, все відкрив. Логично, да. Поэтому для нас... Гройсман каже, через 10 років нас вже запросять до Євросоюзу. Ну, оно ж з НАТО треба синхронізувати, то есть оно не одновременно буде. Так ситуація з Македонією. Ви ж видите, який розрив є. Вопрос в другому. Нужно ли нам НАТО? Нужно ли нам НАТО, Ростислав? А от питання, до речі, це навпаки нас обезпечить, чи навпаки буде наражати на певну небезпеку, зокрема, з боку там з північного сусіда, який є в протистоянні з НАТО? Я сторонник всегда був фінської системи. Тобто я допускаю інтеграцію України в Європейський Союз, рано чи пізно, але бути... Позаблоковим. Так, ввиду неблокового статусу, оскільки це... Не тому, що я цього, може бути, не хочу. Я, може бути, душею би хотів, щоб ми були членами
координатами. Но я знаю, что мы сосед, мы вечный сосед России. Будет при любом раскладе, кто придет на власти. И вот эта вот тема НАТО будет всегда дразнить любого руководителя в Кремле. Она не нравилась Ельцину, она не нравится Путину, она не будет нравиться его преемнику на посту. Это обычная тема. Поэтому, может быть, финская система для нас была удобнее. Добре, давайте поговоримо про візит Кері. Напередодні було зроблено чимало заяв. Ну, упустимо протокольні заяви про підтримку і дружбу. А от хотілося б поговорити про можливу імплементацію мінських домовленостей. США, зокрема, наполягає на тому, що Україна багато виконала в мінському процесі, але поки немає деескалації. Говорити про подальше виконання їх поки що немає можливості. Тим не менше, Кері заявив про те, що є чернетки законів про вибори і, зокрема, про амністію. Вони підготовлені начебто всіма сторонами. Коли тоді ми можемо побачити це все? Ніколи. На сьогоднішній день це реалізувати невозможно. Никаких черновиков, которые бы могли практически дойти до законопроекта, а может быть даже до вступления в силу, я лично не воспринимал. Да, США поддерживают Минский процесс, это понятно. Как и Россия, кстати, поддерживает Минский процесс. Но довести до ума весь этот процесс невозможно. Я еще интересную характеристику одну вам хотел сказать, для того, чтобы правильно понимать. Керри, он не только занимается внешней политикой, он еще занимается внутренней политикой. И вот то, что сейчас его он совершает активные визиты, его стремление показать значимость внутренней системы. Я думаю, он думает о том, чтобы со временем остаться в администрации президента, если демократы останутся. Кажут, пани Нулан теж хочет залишитись в новой администрации. Я думаю, Керри посерьезнее амбиции в виде вице-президента. Потому что на сегодняшний день вакантная должность вице-президента, ну, будущего. Клинтон не говорил, кто может. Керри самый активный на внешнеполитической арене. Поэтому он занимается, в том числе его визиты. Если я не помиляюсь, Джон Керри еще финансует трастовые фонды, которые обеспечивают деятельность Украины и НАТО. Знакомая фигура. Поэтому он важен для Украины, он важен для внутренней политики США. Ага. Он явно хочет остаться в внутренней системе. Поэтому он самый активный. Байден не такой уже активный. Не такой активный многие другие деятели. Угу. Посла поменяют США скоро. Джеффри Пайетта на нового. А Керри активен. Он явно хочет остаться в следующей администрации президента США. Стосовно амністії, закону можливого і обміну полонених, от сьогодні є заяви про те, що, зокрема, пана Медведчука, який бере, ну, кожен по-різному до нього ставиться, негативно чи позитивно, неважливо, факт тому, що він в практичній площині робить те, що робить. Офіційно президентом назначений туди, в качестві відповідного лица. Ну, і, власне, я так розумію, наскільки саме йому завдячує повернення Савченко на Україну, не тільки вона. Тут питання от в чому. Медведчук каже про те, що самопроголошені республіки вимагають ухвалення закону про амністію. І тоді буде мова йти про обмін всіх на всіх. Зокрема, йдеться про 112 полонених наших, які перебувають на тій стороні. Також мова йде про 525 безвісти зниклих, про них нічого не відомо. Скажіть, будь ласка, от напередодні парламент ухвалив закон про амністію для учасників АТО, які, скажімо, не вчиняли тяжких злочинів, але там статті, які розглядаються, тобто амністовані ті, хто скоювали грабежі і мародерство. Чи слід очікувати дзеркальність рішення парламенту по відношенню до протиборчої сторони? Не исключено. Ніколи цей закон не буде прийнятий. Ну, в такому варіанті, як його зараз представляють общественность, або як цього хочуть ДНР, ЛНР. Це невозможно. На сьогоднішній день зробити амністію раніше багатьох процесів. Не всіх амністію, просто так зробити дзеркаль. Так, понял, частково. Да, не, Гращенко каже про те, що ЛНР, Ірина Гращенко, так, віце-спікер, представниця в тристоронній контактній групі, каже про те, що ЛНР, ДНР вимагають звільнення 600 учасників тих подій, які порушували закони України. Ну, якщо амністується одна сторона, то може частково амністувати іншу. Це дало би поштовх повернути назад? По моїм підсумкам, сторонників ДНР, ЛНР, і потенціальне сепаратистство, яке арестовано Україна, около 3-4 тисяч. А ви зараз говорили о цифрі українських воєнних, там 125, плюс пропавших... При тому, що не зрозуміло, чи вони підтверджені, тому що, знову ж таки, кажуть, що немає понятно. Повної інформації. Тобто, явно обмін по мнению российской стороны, по мнению ДНР, будет неравнозначен. Из-за этого это одна из причин, почему тормозится процедура обмена. То есть 125 на 125 ДНР это никогда не пойдет. Поэтому от нас, от общественности активно скрывается реальная цена обмена. То есть сколько будет ДНРовцев обменено на украинских военных.
Ну от повертаючись до теми саміту, Варшавський саміт НАТО триває. Ви бачите, як лідери країн учасників один одного вітають. Власне, має розпочати сьогодні перша сесія. Будуть говорити про збільшення контингенту в прибалтійських країнах. І от паралельна новина, яка сталася напередодні в Києві. Я думаю, що вона збудоражила не тільки соцмережі, але й інформаційний простір теж. Справа в тому, що вона збігається зокрема з рішенням Сенату Польщі, який закликав Сейм визнати волинську трагедію геноцидом. В даному випадку, наскільки зручно буде президенту України, певною мірою, напевно, відповідати на питання польських журналістів, які, вочевидь, можливо, здивуванням зустріли вчорашню новину про перейменування Московського проспекту на ім'я Степана Бандери. Ніяк не оцінюючи рішення Київради, просто от питання в міжнародному форматі, наскільки складно буде президенту спілкуватись з паном Анджею Дудою. До речі, його електорат, наскільки мені відомо, є більш такі сільської місцевості, більш таким консервативним. Вони чи з розмов, чи з підручників, в них своє ставлення до діяльності, воно упав в 40-х роках. Що буде в цьому контексті? Я думаю, що вже десь півгода-год через секретную дипломатию, скажем так, Украину ставили в известность, что в любом случае подобная резолюция будет проголосована. Но она сейчас утверждена Сенатом. Так. Через неделю будет 7 голосовать. Там неделя плюс-минус 10 дней. Парадоксально, но за эту резолюцию проголосовало абсолютное большинство Сената. 60 с лишним человек. 20 только проголосовали против. И формулировка очень жесткая. Там обвиняются бойцы УНУПА в смерти более 100 тысяч поляков. Они нараховывают десятки тысяч. Да, это очень жесткая позиция. Я думаю, что Украину ставили в известность. Это объясняется пассивностью украинской дипломатии и руководства страны с точки зрения реакции на эти действия. Вы помните, было там пару недель назад избиение греко-католических украинцев, которые проводили перемышленно, да. Украинская дипломатия не реагировала никак, ни нотой, никак. Я просто не представляю, если бы побили бы поляков где-нибудь во Львове или в Киеве, какая-то бы реакция была со стороны МИДа Польши. Но перемышленно кого-то побили, или все-таки просто заважали ходи? Не имеет значения. Факт это то, что нужно реагировать на это, если происходит. Но реакции не было. То есть позиция такая, не реагировать. Очевидно, все прекрасно понимают, что рано или поздно Сейм проголосует такую резолюцию. И как это может відобразитись на межгосударственных? Нет, а вот на межнациональных будет сложности. Между общественными деятелями, интеллектуалами и, возможно, какими-то общественными деятелями будет сложности, поскольку эта резолюция очень серьезная. Потенциально дает, может дать действие для юристов. Чему, что их спонукало это сделать? Вот, власне, представников Сената и Сейма? Лобби соответствующих националистических организаций в Польше, а именно КУКИС-15, вы знаете, очень серьезная структура. Это они лоббировали, и крестьянская партия. У них позиция очень жесткая по всем украинским вопросам. А чему раньше этого не было? Потому что они не были не при владе? Чи як? От, щось їх спонукає до таких подій? Последние выборы. Чому виникає оце політична доцільність? Так? Вони ж її теж для своїх цілей експлуатують. Последние выборы парламентские показали, что эти партии довольно популярны. Они набрали довольно серьезное лобби в парламенте всеми Польши. Это раз. И второе, они очень большую проводят кампанию на эту тему. Они сами играют. Это политический пиар для них. И часть поляков все равно считает принципиально по отношению к украинскому вопросу. Они играют на этих настроениях. И очень грамотно сыграли. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Андрій Бузаров в цій годині коментував останні події, пов'язані з міжнародним життям України. Ми далі стежимо за тим, що відбувається на полях саміту НАТО у Варшаві. Ну і також не забуваємо про внутрішні новини. Сьогодні в парламенті продовжилось блокування. Фактично, саме засідання тривало кілька хвилин. Після відкриття і співання гімну воно було закрите. А потім вже лідери політичних сил коментували все, що відбувається навколо тарифної проблеми. Ну от сьогодні малося відбути засідання парламенту за участі уряду. Це день запитань до уряду. І, власне, прем'єр-міністр Гройсман лише провів свій рідний брифінг для журналістів, оскільки виступити йому не вдалося. І, власне, він каже, що Юлія Тимошенко хоче повернути стару систему. Але чинний уряд, на його думку, пропонує здорову альтернативу і адресну допомогу людям, які її потребують. Послухаємо. Я подивився декларацію Юлії Володимирівни Тимошенко. Вона сьогодні мешкає в будинку, по-моєму, 500 квадратних метрів. По пігновим цінам на газ кожен місяць рядовий український громадянин доплачує їй за комунальні послуги і за газ $1000 США. Це справедливість?
Тобто хтось хоче повернути систему, при якій бідні платять за багатих? Уряд не підтримує такої тези. Ми хочемо дати адресну допомогу тим, хто має можливість, хто не має можливість платити повну ціну. Власне, всі ці події сьогоднішні у парламенті та й тарифну проблему прокоментує Максим Гольдарп, директор публічного аудиту. Пане Максиме, я вас вітаю. Ну от дивіться, ми знову ж таки залишаємось в такому парламентському клінчі. І, зокрема, сьогодні недвозначно прем'єр-міністр Гройсман заявив про те, що, ну, в принципі, ситуація, яка склалась з тарифами, опосередковано лягає на плечі і попередніх урядів, зокрема Тимошенко. Як ви можете от прокоментувати звинувачення в бік Тимошенко і стосовно її будинку в 500 квадратних метрів, які, ну, начебто фактично оплачують опалення прості громадяни? Ну і, зокрема, ситуацію з контрактами, які були підписані там в 2009 році. Ну, от ваш коментар. Ну, Ростислав, если из того, что сейчас я услышал, то у парня что-то с арифметикой не в порядке. Он сказал, что по 1000 долларов каждый из граждан Украины в месяц проплачивает за отопление дома Тимошенко в 500 квадратов. Ну, абсурд. Это что, 40 миллиардов долларов? Вся страна каждый месяц платит за ее домик? Ну, конечно, это глупость. Конечно, это неправильно. Я не думаю, что страна платит за домик Тимошенко. Я думаю, Тимошенко с этим сама нормально справляется. В данном случае мы имеем просто банальную ситуацию, когда премьер пытается перевести стрелки и рассказать о том, что если бы не домик Тимошенко, то цена газа для всех остальных была бы ниже. Ну, это абсурд. Мы с вами уже разбирали, что газ для украинцев не может стоить под 300 долларов, просто потому что не может. Его достаточно, его хватает, и его можно продавать по нормальной цене, по себестоимости плюс рентабельность. Все, что происходит свыше, это просто желание заработать много денег. Вот и все. А, ну, рассказ о том, что это Тимошенко и ее 500-квадратный дом виноват в том, что Гройсман такую цену установив на газ, ну, це абсурд. Угу. Самий настоящий абсурд. Максиме, ще одне питання. Власне, ну, чи можна очікувати, що подібне блокування, чи сидячи, чи лежачи навколо трибуни, якось вплине на ситуацію, адже всі залишаються при своїх інтересах, і уряд каже, що вони будуть далі продовжувати роз'яснювати населенню, вони будуть виплачувати субсидії. Врешті ми знаємо, що вже призначено судові засідання, зокрема по позовам проти Нафтогазу і Кабміну. Да, де практично, в тому числі. Так, де практичніше застосування? Дивіться, напередодні Київрада ухвалила так званий мораторій на підвищення комунальних тарифів, але дехто з аналітиків каже, що це популізм і це просто, ну, от така гра для власного електорату, для того, щоб показати, що вони начебто проти. Але формальною, практичного застосування цей мораторій жодного не дає. Кличку в такому разі радять так само йти в суд і скасовувати ці тарифи. Ваша позиція? Зараз код тут скаче. Смотрите, во-первых, люди не верят премьер-министру, ни этому, ни предыдущему, который говорит о том, что такая должна быть цена на газ и такие должны быть тарифы. Это раз. Цена на газ должна быть меньше минимум в два раза. И это реально. Это все уже определено, страна об этом знает. Два. То, что Киевсовет сделал такой шаг и заявил о том, что в Киеве не будут повышаться тарифы пока, я в этом вижу вот какой профит, вот какую хорошую вещь. Местные депутаты пошли вразрез политики центральной власти. Местные депутаты понимают, что с газом обманули, наворотили, с тарифами наворотили, обманули. Местные депутаты, местные мэры начали понимать, что придут в первую очередь к ним разъяренные люди с этими самыми платежками. И они заняли позицию такую, что они людям показывают: да, мы согласны, мы с вами. И в этом уже есть хороший плюс. Это уже очень хорошо. Да, с юридической точки зрения тарифы утверждают сейчас не местные советы, а НКРЕКУ. Но так как НКРЕКУ в сговоре с правительством играет в одну дудку, они просто выкачивают деньги по тарифам и по цене на газ, то, что Киевсовет сделал, это хороший, на мой взгляд, месседж для других местных советов, для регионов, сказать: не, подождите, давайте разбираться.
хватит заниматься вот таким грабительским диктатом. Я приветствую эту вещь. Кто бы что ни говорил. Да, это сразу не повлечет за собой отмену, но это очень хорошее начало. Это, знаете, плюс к тому, что было несколько дней назад, и когда несколько тысяч людей вышли под парламент и под Кабмин говорить о том, что не, мы понимаем, не надо нас лечить. Мы понимаем, что нас обманывают, что цена не должна быть такой быть. Поэтому я считаю, что это все равно очень хорошо. З приводу НКРЄКП, от напередодні в парламенті розглядались закони, так, які регулюють безпосередньо діяльність цього органу. Що ви можете з приводу цього сказати? І, власне, є подання в Конституційному суді щодо взагалі законності і формування цієї комісії. Ваша позиція? Позиція дуже проста. Мой іск о незаконності дій президента по созданню цієї НКРЄКУ сейчас рассматривается в Европейском суде по правам человека. Я уверен, что она создана незаконно. Президент не имел права, у него не было конституционных полномочий создавать, кот идет сюда, создавать этот регулятор. Это раз. Два. Раз так, неконституционный регулятор сейчас утверждает неконституционные, незаконные тарифы для всей страны. И это очень плохо, это вообще неправильно, это абсурд, с которым один из тех абсурдов, с которым сталкивается страна в последние два года. Три. Уверен, что Конституционный суд признает указ президента о создании этой комиссии незаконной и неконституционным. И четыре. Сейчас поэтому и пытаются протянуть закон о НКРЕКУ через БПП и Народный фронт, ну через так называемое провластное большинство, для того, чтобы исправить вот эту ошибку в создании НКРЕКУ с помощью указа президента и узаконить ее деятельность. Угу. По этому проекту закону, Ростислав, все члены комиссии так или иначе подконтрольны президенту. Это неправильно, это бог знает что. Это ну, нарушение всех принципов разделения власти. Национальная комиссия по регулированию энергетики должна быть не от президента, она должна быть от общества. В ее состав должны входить эксперты раз, юристы два, обычные люди три и представители тех или иных политических сил четыре. Не от президента ставки, не от премьера. Я зрозумів вас. Спасибі вам за коментарі. Максим Гольдарп, директор публічного аудиту, прокоментував сьогоднішні події як в парламенті і ситуацію з тарифами. Ми далі стежимо за розвитком подій, зокрема за тим, що відбувається на саміті у Варшаві.